Весна наближається. У Дніпропетровську в театрі опери та балету стартувала виставка весняного одягу. Наталія має широкий асортимент яскравих сумок. За якість свого товару впевнена, прослужить довго. Фабрика вот эта наша, ДСС такие делают. Очень интересные модели. Они средней ценовой категории. Сумки у нас от 450 гривен до 1250. Цветовая гамма от вот такого яркого цвета, ультрамарин, он очень моден, до фуксии, очень модно рыжая. И, конечно, классический бежевый цвет. Доповнити образ та зробити акцент на деталях допоможе хустинка. Підібрати відповідний колір порадить Ірина. Обіцяє також навчити незвично та оригінально зав'язувати шарфа. Однозначно научу, покажу, расскажу, потому как работаю с этим товаром уже, ну, наверное, 7-й год. Я его просто очень люблю. Натуральный – это вискоза, это шелк, он выглядит красиво, нарядно и будет уместен под костюмы, под платья, под блузки. Расцветки в этом сезоне разные представлены. От синих до коралловых, всевозможные и яркие, и пастельные цвета. Приходите, будем рады. Нова колекція весняних товарів в театрі опери та балету радує різноманіттям верхнього одягу відомих брендів з Франції, Туреччини та Італії. Великий вибір курток привабить як молодь, так і любителів класики. Звісні світові фірми, допустим, італіянські Чага, Луїсанте, Бутон. Є французькі фірми, це Копкапіна. Зараз дуже модно без воротників, це виходить європейський стиль, йде чисто як шанелькою, і 7/8 рукав. На виставці ярмарку також можна придбати одяг як зручний повсякденний, так і святковий для особливих моментів. Усе за цінами виробника. До того ж, в театрі опери та балету є широкий асортимент товарів для домашнього побуту. Тож приходьте та обирайте. Виставка товарів від виробника триватиме з 22 по 25 лютого.